Друзі, 23-24 квітня запрошую усіх вас відвідати велику подію, подію відзначення, вшанування великих українців. Запрошую всіх вас на Черкащину, в Холодний Яр. Ми вчергове відзначимо цю дату, дату тих українців, які подарували нам великий дух, дух переможців, дух вояків, які сьогодні замість них творять нову українську державу. Отож, просимо всіх українців бути разом на Черкащині 23-24 квітня. Слава Україні!